Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий топовий випуск. Ми їдемо на дальняк, дистанція 170 кілометрів. І більша половина маршруту – це буде ліс, поле, пісок, болото. З парнями я ще не знайомий, ми познайомилися з ними в інтернеті. Це Льоха і Артем. Льоха з Броварів, Артем з Троєщини. Зараз ми відправляємося, вони, я вже бачу, вони чекають. Приблизно годину, так як я сьогодні після суток, наконец-то дождались. Здорово. Здорово. Артем. Знайомий. Льоха. Забудь. А це Серега. Ми зустрілися, обсудили маршрут, як ми будемо їхати. Маршрут у нас починається з Лютіжа. Зараз 15 кілометрів ми їдемо по асфальтній дорозі, по трасі. І потім уже звертаємо. Не знаю навіть, як сказати, якими ми тропами будемо їхати. Артем впереді. Тьома ведучий. Так, я не знаю, хто з яким темпом їздить. Я вирішив їхати саме останній. Ну, темп ми держимо 27 кілометрів в даний момент. І ще раз повторюся, хлопців я не знаю, тільки що познайомилися. Парні нормальні, тому що ми цю поїздку за тижня два десь спланували. У нас перший невеличкий підстоп. Зупинилися возле фори. Парні пішли там воду докупляти, тому що сьогодні дуже жарко. З основної дороги ми зійшли, починається ліс, поле. А я, в принципі, відчуваю, що буду на телефоні і контролювати маршрут, куди потрібно їхати. Дуже жалко, що немає такого кріплення, так би телефон поцепив би і було б круто. Не прийшлося б кожен раз витягувати з кармана. Приїхали ми вже 30-ку, їдемо по ямистим українським дорогам. Ось тільки що виїхали на таку рівнесеньку дорогу. І радує одне, що немає машин. Ну що, починається сам кайф. Якраз та дорога, під який мій велик відточений. Бляха, і та дорога, яку я саме більше не люблю. А, блін, це просто жесть. Ух ти, йоми. О, бляха, а? Та нормально, їде, в принципі. Я не знаю. Похвально? Показує річушка є якась. Ну, я не брав, що так. Ого, ну це, звісно, взагалі епік. Тут влажність є. Єгипетська сила. Ого, це, звісно, у нас крутий маршрут. І що саме цікаво, що цей маршрут ми знайшли в інтернеті. Та як даний маршрут знайшов я, то мені більш простительно. Ну, якби з парней хтось мені предложив сюди їхати, я, звісно, був би дуже злий. Просто, ну, їхати нереально. Тут такі грібіння просто, їдеш, трава вище тебе моментами. Наконець-то ми знову виїхали в цивілізацію, їдемо по крутому асфальту. Хоч дорога рівна, але ми не можемо повнезінно вкрутити, та як Тьома трошки не витягує, він швидко втомляється. Так що ми час від часу підстраємося під нього. А так, чесно кажучи, маршрут такий досить непоганий. Починали ми з асфальту, потім грібіння заїхали, потім знову асфальт, потім граві. В принципі, круто. Делаємо підстоп такий невеликий. Ждали Тьомича. А Тьомич, де? Ждали Тьома, а він поїхав вперед, короче, без нас. Ого. О, так слышиш. Нам по прямой топить і топить. Скільки нам ще їхати? Ми все время тут ось дивись. Де, зараз де ми? Ось де ми. Масштаб зробимо.
І нам оце по цій всій трасі, так вдоль берега. Нам туди на розворот би, там вже буде ще легше. Ну там ще кілометрів 30. Чесно, мені так кажеться, що постійно така дорога бути не може. Це ще якась буде западлянка. Та й більше скажу, коли ми повернемо, на обратному вся ця дорога буде ґрунтова в ліс. Ну так, да, і до самого Києва, да, вроді? Так. Да. Це жесть. Тому що ну, не може бути вся дорога така ідеальна. І щоб без всяких там грібеней. Хоча вже деякі грібеня ми приїхали. Зараз, звісно, їдемо, кайфуємо. Ну, в мене просто немає слів, наскільки тут крутий асфальт. Наскільки їдеш і кайфуєш від їзди від самої. Я розумію, що ця дорога вона скоро закінчиться, але реально, ми вже їдемо кілометрів десь 15 по гладкому ідеальному асфальту. Тут постійно тренуються велосипедисти, ну це просто кайф. Звісно, була б така дорога по всій Україні, то в Україні б ціни б не було. Приїхав в сотку, Тьомич, 20 кілометрів менше, десь кілометрів 80. Кілометрів 70. Ілі 70. А, 70 стали ми посеред дороги, коротше, ну, зайшли в лісок, достали такий ось обід наший. Я взяв з собою ковбасу, сало, цибулю, ну і хліб. Ми пообідали вже, парні поїхали, я їм говорю, типа їдьте. Я залишився, тільки що підкачав колеса, тому що їх був спустив десь до 3 бар, підкачав до 5. Що підкачав, того, що по асфальту велосипед став трошки хуже їхати. Зараз трошки втоплю, наздожену їх. Нам залишилось приблизно 100-110 кілометрів. Скоро по дорозі у нас буде такий полукруг. І в обратному направлінні ми вже будемо їхати по такій ось дорозі, лісові стежки, і я дуже сильно надіюся, що там не буде піску і не буде ніякого болота, тому що якось пішки немає бажання йти. І, до речі, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал, силочка десь буде тут знизу, так що підписуйтесь. У нас є свій телеграм-чат, де ми будемо обсуждати всі наші поїздки, так як цю поїздку ми спланували саме в цьому чаті. О, Льоха спасатель, зайшов в магазин, купив водички, ось пепсі. Я це набрав. Капець, куди ти собираєшся грузити? На багажник. Круто. У нас очередний внеплановий перекус. Пепсі п'ємо, їмо мороженое. Коротше, ніяк не можемо виїхати з одного місця. До слідуючої остановки у нас кілометрів, мабуть, мінімум 60. Ну, я думаю, будемо зупинятися, пити воду, тому що дуже жарко. Їхати трошки тяжело. І, до речі, з давніх пір я почав трішки тренуватися на велосипеді. У мене є маршрут стабільний, який приїжджає 60 кілометрів. Я його стараюсь приїжджати на максимальній швидкості. Середньо в мене в основному виходить десь 27-28 кілометрів на годину. І я вам скажу, що після таких тренувань в такі поїздочки їхати дуже круто. Набагато легше крутить педалі, тобто набагато менше усталості, ноги тренувані, взагалі бомба. І взагалі дуже класно.
Чим круті такі поїздки, що ти їдеш і відпочиваєш морально, хоча фізично ти працюєш непогано, але морально мозок відпочиває. Тим паче ми їдемо вже 25 кілометрів по сугубому асфальту. Асфальт ідеальний. Це мисливське господарство, якщо я не помиляюсь. Людей тут немає, машин немає. Перед виїздом я все ж думав, одягати мені памперс або їхати в звичайних шортах. Я поїхав в звичайних шортах, так як на стандартному прадівському сидінні я ще на дальняк не їздив і вирішив протестувати його. І можу вже сказати своє перше враження. Приїхав я на ньому 70 кілометрів. Чесно, жопу трохи вже натерло. Хоча я їду в бавовняних шортах з натуральної тканини. І все рівно трохи п'ята точка, вона побалює. Тому ще залишилось 100 кілометрів, я не знаю. Можливо, таке саме буде відчуття, можливо, буде хуже. Зупинилися на перекус. Ну, мабуть, будемо їхати далі, тому що дуже багато мурах в лісі. І тут, коротше, нереально сидіть. Вони зразу залітають на ноги, починають нас їсти. Але хак до сих пор працює. На ніч воду в морозилку кинув і цілий день з'їду. Холодну воду попиваю, правда, вже горло болить. Вже, горло? Вже побалює трохи. Воно не сильно так кипить, як першить. Знайшли ось таку установку. Не знаю, навіщо вона. Ну, є така установочка. Парні наладували стіл. Вон огурчики, остатки сала, ковбаса. Вон якийсь соус, полений сирок, сердельки, сало. Сало. Так, вода, водиця. Якщо зараз буде такий зачетненький обід, пообідаємо, піднаберемося сил і їдемо далі. Наскільки ж круто, що тут немає людей. Була б тут тільки людина, тут було б насрано. А так їдемо по всій дорозі чистесенько, немає ні мусора ніякого. Прикольно. Йолки-палки, саме більше, що я переживав ці поїздки, це поїздка по таким гребеням, як ми зараз їдемо. З'їхали з асфальтної дороги, зараз їдемо лісними тропами. Не пам'ятаю, як населений пункт називається, але до нього приблизно 10 кілометрів. Я сподіваюся, що в нас не буде такого піска, що ми будемо йти пішки. А поки що ось така дорога, і головне, щоб не було проколів. Дорогий глядач, якщо в тебе немає ще велосипеда, то я рекомендую, купуй собі якийсь, можливо, недорогий велосипед, якщо є можливість, бери щось подорожче і починай тренуватися. Оказується, Артем, який з нами їде, йому 44 роки. Я спочатку не розумів, чому він швидко вкручувати не може. Все-таки вік своє дає. Молодець, він тренується, виїжджає на такі великі дистанції і почуває себе досить добре. Коротше, жесть. Смисл в тому, що у нас немає інтернету і ми не можемо подивитися по карті, куди нам далі їхати. Ми трішки блукаємо. Зараз розвернулися, їдемо в обратну сторону. Тому що більше всього, що ми пропустили поворот. А якщо їхати лісом, то кілометрів 15 прийдеться тропами їхати. І це добре, якщо будуть такі тропи, що по них можна проїхати, а не йти пішком. Ух, зараз підйомчик. А, бляха. Не вийшло виїхати. Тьомич на характер під горку валить. Льоха теж. Ну, а я не можу. Ну, нічого, ми зараз виїдемо на ту дорожку, яку ми провтикали. Коротше, дороги немає. Ого, дивіться, що нас далі жде. Нам зараз їхати десь так по дорожці, а там дерева лежать. Жесть. Чесно, я предлагав їхати по асфальту. Хай би трохи ми б скоротили, але їхали б як люди. А пригоди тільки починаються. Реально, ми заблудилися. Зараз у нас немає ні дороги. Просто йдемо по лісі між дерев. Вільчики в руках тянемо. Просто дорога закінчилася і не знаємо, куди нам виїхати. Була можливість на 20 кілометрів скоротити наш маршрут, але Льоха предложив, давай все-таки на 20 кілометрів прийдемо більше. І от я чувствую, що ми ці 20 кілометрів будемо пішки ходити. Це треш, це fucking треш. Я не знаю. Вода є, поки є нормально. Що з нею робити? Да.
Я так в лесу еще ни разу не заблуждался. Нет, а я не заблудился, тут парни заблудились. Грустно, обидно, печально. Досадно, ну ладно. Да, надо ехать, а что делать? Короче, нам туди, 2 километра, потім туди, или туда. А потім туди, отак. Доходчиво об'яснив. На вулиці, а ні, на вулиці ще світло в очках. Ми не на вулиці, ми в лісу. Уже пройшло 1.5 години, як ми ходимо з великами в руках. Не можемо знайти жодної тропинки. І це у нас не велотріп, а пеший велотріп. Наконец-то! Хоть якась дорожка, так градусь, як будто вийшла. Та слухай, тут їхати можна. Туда? Туда прямо. Не очкуй, я так уже тисячу раз сделав. Це ці слова говорив Льоха, коли нас в єбіня заводив. Ми навіть умудрилися по асфальту заблудитися, заїхали в рихту. В бабушки попитали, як нам виїхати на Димир, вона нам підказала. Ми тепер обратно вертаємося 5 кілометрів обратно і стаємо вже на свій маршрут, по якому будемо їхати вже додому. Приїхали ми тільки що село Авдієва Нива, і була надія, що там є магазини. У нас закінчилась вода. Нам сказали, що приїхати потрібно 10 кілометрів до Любимовки, і тут уже буде магазин. Ми купимо води, я думаю, перекусимо, тому що з лісу як виїхали, ще не було жодного магазину у нас. Я думаю, візьму собі коли, або пепсі, хочеться чогось сладенького. У мене є 2 снікерси. Зараз ми їх заточимо і будемо їхати на Димир. Що, магазин знайшли, а в магазині нічого не знайшли. Взяли фанту, спрайт, 3 бутилки води, потім желатінових ведмедиків. Бутилка водки не стоїть. По поводу бутилки водки не пошуткував. Зараз... Це чисто на камеру. Вона не стоїть, вона там лежить. Зараз ми перекусимо, їдемо на Димир. Я парней оставляю. І вже вони своїм ходом, я своїм ходом їду додому, так як час поджимає. Ми перекусили, проїхали 110 кілометрів, залишилось 18 кілометрів до Димира. Я думаю, що зараз з парнями приїду ще пару кілометрів і буду рвати вперед, а вони вже своїм ходом будуть їхати також по домам. Чого вперед? Тому що мені завтра на роботу, на часах вже 19.25. Середня скорость у нас дуже маленька, Артем не витягує нашу скорость, ми їдемо з ним його темпом. Ще дискотека буде зараз. Хорош, хорош. Зачем сказали, что сегодня просто Ты отсюда. На почему? На почему? Кришу рве вже. Ну що, друзі, з парнями я попрощався. Так склалися обставини, що мені потрібно їхати додому. Все-таки і ще раз, в 10-й раз повторюся, мені завтра на роботу. А я зараз собі втопив і заразом підніму собі середню швидкість. І думаю, через години півтори я вже буду вдома. Заїхав я вже в Димир, залишилось мені ще 40 кілометрів до Вижгорода. І сьогодні у мене буде 155 кілометрів накату. А так могло бути би десь 170. Після такої затяжної лайтової поїздки, останні 40 кілометрів я втоплю, постараюся підняти середню скорость. І заразом у мене така буде вечірня тренування. Почуваю себе дуже добре, ноги зовсім не болять, а от 5-та точка, я вам кажу чесно, я її дуже сильно натер.
Мій велотрібна сьогодні закінчився, я майже приїхав додому. За сьогодні я приїхав 160 кілометрів, було дуже весело, круто. Так що дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!